Мене запитували, що буде писати у дипломі, яка буде кваліфікація, як це буде на ринку праці. Я думаю, вам видно зараз з екрану. Я ось вам можу показати зразок нашого диплому, який відповідає всім стандартам Європейського Союзу, оскільки є європейським зразком, тобто мовою подвійно перекладено українською та англійською, що дозволяє вам далі вже не завіряти це у нотаріусів і просто можете відскановувати, подавати за кордон. Крім того, що тут зазначені базова інформація, тут далі зазначено так звані компетенції, якими володієте, а вже в кінці, коли ви вже закінчуєте, захищаєте кваліфікаційний екзамен або захищаєте кваліфікаційну роботу в залежності від того, на якій ви спеціальності. Тут ось я, наприклад, взяв своїх політологів, пише вашу кваліфікацію, ким ви можете бути. Тому це дозволяє вам гнучко формувати свою траєкторію.